Сьогодні вночі в Сваляві горів гуртожиток технічного коледжу. Пожежа почалася о 3:30 ранку на 5-му поверсі. На момент загорання в кімнаті нікого не було. Пожежу виявили студенти з сусідньої кімнати, які відчули запах диму. З міркувань безпеки рятувальники евакуювали 39 студентів. Ліквідували займання за 40 хвилин. Постраждалих нема. Студентів, що проживали на поверсі, переселили. Причини загорання наразі встановлюються. Причина пожежі встановлюється. Чи це коротке замикання у приладі, скоріше всього, до того схиляються, чи якась інша причина, незрозуміло, поки що йде слідство. Матеріальні збитки зараз встановлюються, вони незначні. Пожежу виявили учні, які проживали у сусідній від місця пожежі кімнаті. Не маючи часу, хлопці самостійно покинули приміщення, сповістили про це адміністрацію та чергового гуртожитку, який повідомив про це рятувальникам за номером 101.